Далі новини з-за кордону. Помічника лідера ІДІЛ Фаделя Хайфу ліквідували в Іраці. Терорист загинув у результаті авіаудару поблизу Мосула. Про це повідомив канал «Аль-Арабія». За часів колишнього президента Іраку Саддама Гусейна Хайфу працював у службі безпеки, а потім, за інформацією іракської розвідки, де-факто був заступником Абу Бакра Аль-Багдаді, ватажка терористичного угруповання «Ісламська держава». Про вбивство повідомляли місяць тому у Міністерстві оборони Росії, та згодом ця інформація не підтвердилася.